На спецлінію 102 надійшло повідомлення від мешканців одного з будинків на проспекті Центральному про те, що їхня самотня 77-річна сусідка вже тиждень не виходить з квартири. Щоб потрапити до оселі та врятувати жінку, поліцейські викликали співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. В одній з кімнат серед сміття на підлозі сиділа домовласниця. Пенсіонерка не могла підвестись. Оглянувши інші кімнати, правоохоронці побачили на ліжку муміфіковане тіло жінки, ймовірно, матері постраждалої. Прибувши до квартири, виявлено громадянинку похилого віку, яка знаходилась в безпорадному стані. На місце події була викликана швидку медичну допомогу. Після цього, оглянувши квартиру, було виявлено тіло муміфікованої жінки. На місце події було доставлено судово-медичного експерта, який, оглянувши труп, встановило, що видимих тілесних ушкоджень немає, і констатувало, що смерть наступила на протязі дуже тривалого часу. Тобто цей труп знаходиться дуже великий проміжок часу в вказаній квартирі. Бабусю госпіталізували, вона потребувала невідкладної медичної допомоги. Вона абсолютно нічого внятного не пояснила з даного приводу. При спілкуванні встановлено, що вона візуально має ознаки психічних захворювань. Там дуже великі проблеми у неї з нижніми кінцівками, і на даний момент їй надається медична допомога працівниками медзакладу. Сусіди жінки розповідають, комунікації в її квартирі давно відключили, тож чим могли, допомагали. Саму ж стареньку періодично бачили у дворі. Не знаю, вона десь в церкві все время прислужувала. Помагала чуть-чуть, там подкармлювала все это. Знали, що у неї мать лежить, знали, що вона... У нее ни канализации подключали, все подключали, у нее ничего удобств никаких не было. Это я знаю. Детей у нее тоже, да, нет? Она ходила с этими сумками куда-то, то ли в церковь, то ли куда-то в секту, непонятно, каждый день туда-сюда. Наразі невідомо, чиє муміфіковане тіло знаходилось в квартирі. Його направили на експертизу. Втім, версії у правоохоронців вже є. Проведеним опитуванням мешканців вказаного під'їзду будинку встановлено, що на початку 90-х років матір вказаної громадянки безвісно зникла. Але чи це вона, чи ні, зараз проводяться відповідні експертизи, після проведення яких ми зможемо дати точну відповідь, що це за жінка, чи є вона в родстві з вказаною живою жінкою, яка знаходилась в адресі. Тож на питання, чиє тіло, коли та за яких обставин наступила смерть, дадуть відповідь результати експертизи. За даним фактом, в поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Валентина Гурова, Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.